Першим питанням порядку денного засідання виконкому Ужгородської міської ради став розгляд програми капітального ремонту житлового фонду на наступні 4 роки. Перед її затвердженням департамент міського господарства відзвітував про хід виконання ще діючої програми на період з 2015 по 2017 роки. У рамках цієї програми було відремонтовано 96 покрівель на суму понад 21 мільйон гривень. В 44 будинках водопровідно-каналізаційні мережі на суму близько 5 мільйонів гривень, у 20 житлових будинках електрощитові на суму понад 2 мільйони гривень і у 28 житлових будинках капітально відремонтовано ліфти на суму понад 3,2 мільйони гривень. Майбутня програма ремонту житлового фонду повинна обійтись міському бюджету близько 105 мільйонів гривень, що й було підтримано на засіданні виконкому. Жваву дискусію серед членів виконкому викликало питання зміни грошової норми харчування в садочках та дошкільних групах міста. Наразі у фінансуванні бере участь як міський бюджет, так і батьки. Міська рада сплачувала 40% вартості харчування, 60% вартості харчування у дошкільних навчальних закладах сплачували батьки. Це рішення було цілком законним і воно продовжує бути цілком законним. Однак з огляду на те, що у разі збільшення вартості харчування це приведе до автоматичного збільшення плати батьківської, причому суттєвого збільшення, була сьогодні висловлена пропозиція про те, щоб ми прорахували необхідні кошти для того, аби міський бюджет зміг оплатити ту відсоткову вартість харчування, яка дозволить зберегти плату батьків на тому рівні, на якому вони її оплачували до сьогоднішнього засідання виконавчого комітету. Члени виконкому питання вирішили відкласти, аби не збільшувати грошову частку батьків в харчуванні дітей. А вона, за словами керівника управління освіти, підвищується на 50%, що значно вдарить по гаманцям батьків. Також члени виконкому затвердили продовження програми по відшкодуванню частини так званого теплового кредиту взятими ОСББ міста. Зараз мешканці міста можуть звертатися, це і об'єднані співвласники багатоквартирних будинків щодо теплоспереження їхніх будівель, отримувати кредити в Укргазбанку, у приваті, в Ощадному або в Ексімбанку. Значить, міського бюджету передбачається компенсація тіла кредиту до 40%. Для голів ОСББ також в наступному році за рахунок міського бюджету будуть проведені спеціальні навчальні тренінги. Відповідна програма була одноголосно підтримана членами виконкому.